сегодня Ивана, завтра Купала. Купала на Ивана. А у Ивана сестра Марьяна. Купала на Ивана. Ой, вы девочки, все вы мариночки. Купала на Ивана. А вночі у річки грають русалочки. Купала на Ивана. Запросила конкретна людина. Ну, ви знаєте, це Євген Володимирович. Він запросив, тому що він хоче своїм людям, своїм землякам зробити свято. Він це робив багато разів і захотів зробити цього разу. І він просто прислухався до того, кого хотів народ би бачити. І, на щастя, народ захотів бачити нас. І він нас знайшов, передзвонив, домовився з СТБ, СТБ нас командирувало. І ми тішимося, що ми сьогодні в такий гарний світлий день, таке гарне свято слов'янське. Тут з такими гарними людьми, з гарними керівниками і з гарним настроєм. Музика.
я дивилася на людей, мені здавалося, що я тут була 100 разів. Нормальні люди, вони всі нормальні. Вони хочуть мати робоче місце, хочуть мати гарну зарплату, хочуть щастя, хочуть любити, хочуть ростити дітей, хочуть бачити світ, хочуть веселитися, святкувати хочуть. Це роблять і на сході, і на заході, і на півдні, і на півночі. Ми всі люди в основі своїй однакові. Ми хочемо миру, добра і любові. I love you! Нічого не вмію, крім музики. Каже чоловік, що в людей хазяйки, а в нього артистка. Я така була з народження, я з такої родини. У мене батько самодіяльний артист, батьків батько, батьків дід. Вони були сільськими музикантами, вони в голод 33-го року вижили тільки завдяки тому, що вміли грати і де-не-де мали якісь маленькі забави і приносили кусок хліба. От тому, коли прийшла пора, батько мене віддав в музичну школу, і я вирішила, ким я буду ще, мабуть, говорити. Почала, і я знала, що я з музикою, з клубом, з піснею буду пов'язана все життя. Для мене все було дуже просто. Моя
треба було доїхати до нашого обласного центру, це на автобусі, з обласного центру на електричці, це треба було до Києва. З Києва це треба було поїздом доїхати до Харкова. З Харкова нас знову зустріли автобусом довезли сюди. І назад така сама волинка. Але ви знаєте, коли з гарним настроєм, коли це не робиш як відбувальщину, а як справу любиму, то воно не важко. Ми посміємося, ми вип'ємо вина по 50 грам, пожартуємо, повеселимо людей, пофотографуємося, і час пролетить дуже швидко. Приїдемо додому і будемо тільки згадувати ваше гарне свято і те, як нас сприймали. Долоні від
ніколи не буду. Роки промчали, наче ті шалені коні, і не здогнати їх, і назад не поверну. А я все грав на старенькому баяні, мужливі звуки краю серце душу рвуть. Thank you.